Сергій Дацюк, філософ, у нас в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Я не знаю, чи ви знаєте тези Путіна сьогоднішнього виступу? Ну, деякі встиг переглянути, але я не думаю, що вони принципово змінилися так вже за сьогоднішній день. Ну, про Крим не змінилося. Він пояснив, чому вони забрали, сказав, що НАТО, щоб не прийшло. Але все решта викликає, знаєте, дуже цікаво написав Борис Філатов, це заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, про те, що кілька років тому ми були шоковані цим виступом, тому що там дуже різко про все говориться. А зараз так якось, ну... Говориш і говори. Чому ставлення міняється до різких? До Путіна. І до Путіна в тому числі. Ну, ставлення до Путіна змінилося тому, що його дії не є ні ані аргументованими, ані мотивованими. Ну, давайте розглянемо 18 березня його виступ після кримського референдуму. Цитую, чи принаймні говорю близько до тексту. І коли ми подивилися на Крим, то побачили, що нас не тільки обокрали, нас ограбили. Тобто фактично було Україні публічно від першої особи заявлено, що Україна пограбила Росію. Тобто забрала в неї Крим. Є крадіжка, є пограбування. Пограбування відрізняється тим, що крадіжка, там, умовно кажучи, робиться таємно вночі. Там. А грабіж – це серед білого дня, як правило, з розбоєм. Тобто виявляється так, що Україна публічно, коли всі бачили, з розбоєм забрала Крим. Це перший момент. Другий момент. А навіть якщо подивитися на його сьогоднішню заяву про те, що вони відібрали Крим, для того, щоб Україна не пішла в НАТО. А це був єдиний спосіб? Україна йшла в НАТО? Ну, це був єдиний спосіб відвернути Україну від НАТО? Ну, як вам сказати, єдиний спосіб? Це єдиний спосіб, от для щоб... Путіна це був єдиний спосіб. Пане Сергію, це, здається, єдиний спосіб, що Україна б вступила в НАТО. Ну, так я ж про це й кажу, що це говорить політик немаленької країни, доволі впливової. Це він говорить, що вони так відібрали Крим. Тобто, якщо це така стратегія, то нехай Бог береже Росію. Тому що якщо люди так мислять стратегічно, вони точно її не втримають. І в цьому сенсі Україна тільки наслідує ставлення до Путіна, яке, зрештою, мають і росіяни, принаймні ті, хто рідко дивиться російське телебачення, чи принаймні приглядає його регулярно, не вірячи більшості тих історичних пропагандистських заяв і інформаційних випусків, які там зараз відбуваються. Відтак, ставлення до Путіна на тлі цього, як до несерйозної людини. А тепер, що стосується образи. Образа була сказана публічно у інтерв'ю, якщо не помиляюсь, 4 березня, де Путін сказав, що взагалі мене не турбує питання з Україною, тому що ми не збираємося з нею воювати. А якщо ми будемо воювати, то ми будемо воювати тільки для захисту українців, причому ми попереду пустимо жінок і дітей, а самі будемо ззаду. Тобто, фактично, він публічно сформулював ординську тактику і закликав до використання цієї ординської тактики. Тобто, закликав до використання заручників у війні. Ну, і фактично, коли зараз сепаратисти, ну, чи, точніше, там, терористи-сепаратисти користуються цією тактикою, то можна чітко сказати, є слово, є діло. Тобто є слова першої особи держави, яка закликала до цієї тактики, і є тактика, яка використовується в цій війні. От це вже те, що стосується принципових, не якісь там поверхневих, а образ і серйозних проблем, які виникають з народом. Тому що коли мова йде про масові убивства, де використовується така тактика, то ці речі прощати не можна. Зрозуміло. Дивіться, тут зараз запитують наші глядачі. Роман, Путін относиться як суб'єкту, запитують, в результаті от, все, що ви сказали. Відноситься хто? До нього як ставитися? Як до суб'єкта чи як до об'єкта? Це, я так розумію, так стоїть питання, ну, від глядачі, я лише запитую. Питання суб'єкта складне з моменту його появи. Воно означало активну позицію, яка протистала на пасивній позиції об'єкту. Тому в будь-якому сенсі людина, яка
очолює Росію, є суб'єктом, оскільки суб'єктом є Росія. Але, вочевидь, питання ставиться так, а чи цей суб'єкт є гарантований, стійкий, чи є у нього майбутнє? Ні, він не стійкий, майбутнього у нього немає. Тому так, допоки Росія генерує проблеми, допоки вона генерує нестабільність і ризики, допоки вона є суб'єктом. Але це суб'єкт, який управляє ризиками. Він не пропонує соціальних інновацій, він не пропонує перспективи, він не пропонує нових смислів. Тому цей суб'єкт приречений. Він самогубний, самовбивчий. Зрозуміло. Я глядачам хочу нагадати, що ви можете долучатися до нашої розмови по усіх можливих для вас соціальних мережах. Ну, я покажу зараз. Ага, нема. Закрили мою картинку. Зараз. Так. Дякую, Ян, що ти закрив картинку. Ну, нічого. Ось, власне, Facebook, Twitter і через Skype громадське підкреслення TV. Телефонуйте, ставте свої питання, якщо вони у вас, звісно, є. Тому що в мене є. Я там читав ваш матеріал на блогах «Укрправди», звісно, там, де ви говорите про гібридну війну. Насправді, це дуже складно зараз. Ви тільки на «Укрправді» читали матеріали? Ну, я помітив його там. А що, є ще десь? Справа в тім, що на «Укрправду» я викладаю тільки короткі свої матеріали, бо в «Укрправді» в блогах введено обмеження. Досить довго шукати? Великі матеріали у «Хвилі». Ага. Тобто, на «Укрправді» в блозі поміщаються тільки маленькі матеріали. А я навіть хотів опублікувати декларацію свою, ну, у мене є декларація громад людства, і лише вона влізла англійською мовою, а от російською, українською, білоруською вона вже не влізла в блог «Укрправди». Тобто там є обмеження. То сайт зробіть собі, там, щоб не було обмеження. У мене нема проблем з публікацією. У мене є і сайт, у мене є і «Хвиля», у мене є інші джерела, там «Діалог». Але просто говорю, що якщо ви читали, то це тільки короткі матеріали. Я тільки наш обмежений варіант читав. Так, познайомився. Просто зараз для людей те, що відбувається, мало зрозуміле насправді для широкого загалу. А що саме не зрозуміло? По-моєму, мені здається, це настільки зрозуміло. Так? Ну, поясніть, тому що... А що саме потребує пояснення? Ну, пам'ятаєте той момент, коли говорили, от коли Росія перетне кордон, війська, то почнеться відкрита війна і фронтальна. Але ж не відбулося перетину кордону військами, от прямо військами. Не відбулося. Приїхала техніка. Ну. Якась, в якийсь спосіб вона приїхала. І це не гірше. І тому і кажу, що це несподівано для людей сталося. Тому що Крим там називали, як воно? Спливаюча війна, чи як, коли опинялися там військові всі. М'ятіжа війна, сітіцентрична війна, гібридна війна. Це всі зараз терміни. Називають гібридна, так, гібридна, наскільки я розумію. І що в цій ситуації ефективно можна протидіяти? От дивіться, якщо Росія... Окрім АТО. Якщо Росія претендує на дві східні області, так, то, мабуть, вже їй потрібна незруйнована інфраструктура, незруйновані міста. Якщо Росія вводить свої війська, то, відповідно, міста, яких доволі багато на цих територіях, особливо в Донецькій області, руйнуються. Тому що, відповідно, Україна їх не буде віддавати. А оскільки вже відійшли у минулі ті фронтальні війни, які велися, виходять всі в поле, і там воюють, щоб, не дай Боже, не порушити міста і селища, тому що саме вони і є активи. Сьогодні будь-яке місто, якщо за нього починається війна, ну, щоб ви собі уявляли, якщо взяти там Неград якийсь, який там покриває там трохи більше 30 і там щось до сотні тисяч кілометрів, а взяти Смерч, який взагалі покриває більше 600 тисяч квадратних кілометрів. От ми ставимо три Смерчі і нема міста. Ну просто нема. Там щебінь залишається. У нас є така зброя, яка дозволяє будь-яке місто перетворити на щебінь. От Росія його завойовує, ми перетворюємо його на щебінь. Вона йде на інше місто, ми інше перетворюємо на щебінь. Навіщо Росії щебінь? Тобто це війна, яка не має сенсу. Навіщо Росії щебень? Ну так, да. От вона отримує територію, де замість міст колії щебень. Колії класти. Я не знаю, для чого Росії щебень. Я не розумію взагалі, для чого Росія лізе в Україну. От, тобто, війна така, яка ведеться, вона більш ощадна. Ну, умовно, більш. Тобто, не така, як фронтальні війни, вона більш ощадна. До міст, до інфраструктури. Але, як бачимо, оскільки ті люди, які брали владу і влаштовували Донецьку Народну Республіку, Луганську Республіку, вони не мали на меті процвітання цих республік.
Тому що якщо ви мали на меті процвітання, виникають питання, а навіщо ви підриваєте об'єкти інфраструктури, навіщо ви підриваєте залізниці, навіщо ви розстрілюєте будинки? Тобто, який сенс у цьому? Якщо ви збираєтесь там жити і щоб ваші республіки процвітали. Тобто сенсу нема. Сенс є тільки тоді, коли люди, які прийшли, вони хочуть зруйнувати. Перетворити ці дві республіки на хаос, на руїну. От тільки тоді це має сенс. Для Путіна це сенсу немає. А для тих бандитів, які захватили ці республіки, це має сенс. Тому що тільки в таких умовах можна продовжувати ту діяльність, яку вони зараз ведуть. Це паразитична діяльність. Дивіться, ну для того, щоб успішно розв'язати проблему Сходу, ну, Порошенка була серйозна дилема, та? І він взагалі наражався на небезпеку після інавгурації, коли він оголошує припинення вогню, 10 днів триває, і далі починає, ну, те, що ми бачили, принаймні, в засобах масової інформації, за допомогою Путіна, Франсуа Оланда, намагаються вмовляти далі продовжувати перемир'я, так зване перемир'я, зупинку вогню. Але офіційний Київ на це не йде, і зараз відбувається широкомасштабна антитерористична операція. Сьогодні ми маємо повідомлення про знищення там сотень бойовиків. Чи це є успішний інструмент? Чи треба було вдаватися до якогось іншого інструментарію? Чи був вибір взагалі? Давайте перейдемо в дійсність, так би мовити, аналітично. По-перше, нема давно вже ніякої антитерористичної операції. Ну, вона так називається. Ні, мене не цікавить, як вона називається. Антитерористична операція – це коли у вас там одна, два, три терористичні загони, ви туди наганяєте спецвійська, коли відбуваються бої там, самохідних артилерійських установок, танків, БТРів, мінометів, авіації, яка збивається ПЗРК, це не антитерористична операція. У терористів, як правило, ну, танків не буває. І коли ви не пам'ятаєте, коли останній раз танкові бої були? Сьогодні. Ну, а до цього? Ну, як я можу пам'ятати, якщо у нас не було ніколи? На нашій території, тільки в Другій світовій війні. Ну, я тоді не жив, я перепрошую. Я теж тоді не жив. Я ще не з'явився. Але з історії ми пам'ятаємо, що останній раз танкові бої на цій території були в Другій світовій війні. Я можу сказати, коли були в Грузії у 2008 році. Ні, на нашій території. На нашій не було. З Другої світової не було, так? Тобто, от ми знову маємо танкові війни. В антитерористичних операціях танкових війн нема. Тому іде нормальна військова операція, причому загальновійськова. Тому що коли мова йде про звільнення багатьох міст, коли мова йде про те, що театр військових дій – це дві окремі області України, нема сенсу говорити про антитерористичну операцію. Не зовсім. От окреслено зону проведення дій бойових. Ну, ви бачите, що це не дві області цілком. Так. Є північ Луганської, яка є звільнена, є захід Донецької. Тобто я бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість місць, де йде війна. Тобто це не антитерористична операція. Ну, це сьогодні відбулося звільнення із Вареного, Довжанського. Довжанський, так, здається, якщо я не помиляюся. Тобто йде масштабна війна. Ну, не хочете називати війною, назвіть масштабна військова операція. Чекайте, я якраз не є противником, щоб вдаватися до ефемізмів і там придумувати якісь нові назви тому, що називається війна. Війна є, так, до неї ставляться, як до війни, є різні позиції. Там деякі журналісти говорять, що треба врахувати побажання цих людей, які живуть там, і називати їх ополчення, дійсно. Але ополчення – це якщо хто є загарбник, тоді з'являється ополчення, правильно? Питання в тому, що ми з вами постійно переходимо… Це складова інформаційної війни вже Росії. Ми постійно переходимо з інформаційної війни в безпосередню військову операцію або безпосередню війну. Тому давайте визначимося. Якщо ми будемо говорити про якісь означення, тобто всередині інформаційної дійсності, то будемо говорити про це. Якщо про війну, то про війну, тому що це різні війни. Так, вони зараз сполучені, але все-таки різні. І тому, на моє глибоке переконання, якщо ми хочемо вести інформаційну війну проти Росії, ми не повинні робити те, що робить Росія, а саме брехати. Називати речі іменами, якими вони не є, за суттю. Правильно було б назвати це війною, навіть не військовою операцією, а війною, оголосити військовий стан у цих двох республік. Тому що саме військовий стан дозволяє нам розуміти, що відбувається. Саме військовий стан дає розуміння мирному населенню, що там відбувається.
А люди продовжують розуміти, що це окремі якісь операції, а потім, коли вони хочуть кудись виїхати, їх розстрілюють. Це є небезпека. Тобто це брехня, перш за все, мирному населенню цих територій. І це неправильно. Тому що якщо ми, Україна, брешемо людям про те, що відбувається, то ми наражаємо їх на небезпеку. Тобто з точки зору безпеки – це неправильна дія. Україна не повинна повторювати те, що робить Росія. Тобто не повинна брехати. Це перша складова. І це те, що неправильно відбувається. Другий момент. Якщо вже ми розгорнули, і якщо, припустимо, у нас є якась стратегія, і ми не хочемо її повідомляти, то ми маємо повідомити тільки те, що повинні люди знати. А саме, у зверненні президента нічого немає про те, що мають робити люди в цій ситуації. Можливо, є якесь окреме звернення для донечан, яке там у вигляді текстів було доведено. Я про це нічого не чув. Навряд чи. Де президент мав сказати: шановні громадяни, не виходьте на вулиці, залишайтеся вдома, намагайтеся не їздити традиційними трасами, де особливо, якщо ви бачите, що їдуть терористи, зверніть з дороги, тому що дуже велика ймовірність, що ці терористи зараз у вас на очах прямо будуть знищені, і під обстріл попадете ви також. Якщо ви десь побачили обстріл, відійдіть в сторону, відійдіть в бік, тому що коли почався якийсь розстріл, велика ймовірність того, що прийде удар у відповідь, і ви попадете під удар. От такі от прості речі президент мав повідомити. Де ці повідомлення? Президент, президент піклується про громадян. Піклується, значить, має зробити ці повідомлення. Хоріра з ним, з тим військовим станом. Але такі повідомлення, безпекові повідомлення мають бути зроблені? Хто їх зробить? Ну, допустим, не зробив президент. Ну, має це зробити прем'єр-міністр, має зробити якийсь свідомий депутат, має зробити людина, яка має, ну, умовно кажучи, публічність. Зробити це на загальноукраїнських телеканалах. Це не має робити я на громадському телебаченні. Ну чому? Це один з варіантів. Це нормально. Один з варіантів, але це дуже обмежений варіант. В людей є інформаційний голод. У них є запит на інформацію. Людей було очікування, що нарешті українські військові будуть звітувати, що ми успішно просуваємося, що ми звільняємо. Після Маріуполя було ж період мовчання, та? І не зрозуміло, що всі знали, що вони пересуваються, вони накопичують там людську силу, військову силу і так далі. Ну, сьогоднішнє, от те, що ми з чого почали, Путін що говорить? На Україні оказались під угрозою наші соотечественники, русські люди, люди других національностей, їх язик, історія, культура і законні права. А события, спровоцированные на Украине, стали выражением политики сдерживания, направленной против России, утверждает лидер Российской Федерации. Тобто він говорить про те, що Росія готова різними способами надалі захищати так званий «русський мір». Ну, тут варто нагадати глядачам, коли з'явилося це поняття «русський мір», як воно просувалося, за чиєї підтримки, власне, і так далі, і тому подібне. Ну, от така є позиція Кремля на сьогодні. Тобто саме для безпеки росіян Путін дав їм танки. Винятково для безпеки. Є ще сюжет, який розповсюджує через соціальні мережі, ну, скажімо, Остап Говда, це у нас є журналіст у Львові, з посиланням на телеканал «Дождь», там, де є такий матеріал «Закон воєнного притяження, чому Росія скриває біженців і ополченців». Це сьогоднішній репортаж. Зараз я кину вам там, Сергій, чуєш? Подивитися, є що з того показати чи немає. Але питання, яке відношення має Росія до ополченців в цій всій ситуації? Ми обов'язково відео покажемо. Вже ставити питання. Що? Ну, у нас скайп буде, трошки згодом скайп буде. А, окей. Заставити питання з точки зору чу. Яке відношення має російська влада до організації, до фінансування, до поставки терористів зброї і боєприпасів? До ініціативи, до чого саме? Росія має до всього справу. Тут виникає питання логічне в українських людей, які, ну, в українців, які живуть в Україні. А при чому тут ви? Тобто ви сусідня країна. То чому ви озброюєте, яке ви на то маєте право? Це не виправдання те, що говорить Путін. Путін, якщо з вами, знаєте, не ставити питання, а входити в дискусію різних опіній, які ми можемо мати, то він нагадує
людину, яка вирішила покінчити життя самогубством, і кажуть, ти зупинися, він каже, ні, я бачу там світло, і далі йде вперед. Або Лемінг, я не знаю. Якщо він говорить все те саме, що він говорив. Ну, дивіться. Ми будемо захищати, ми будемо захищати. Перша зброя на сході України з'явилася у сепаратистів. Спочатку її не було. Спочатку її не було, а потім вона з'явилася. Звідки вона з'явилася? Проривалися КАМАЗи, хочу нагадати. Так, проривалися КАМАЗи з боку Росії. Тобто це, мабуть, було зроблено задля безпеки росіян. Так? Потім постійно, поки ми не перекрили кордон, КАМАЗи постійно проїжджали. А найоригінальніше в цій ситуації, що ви ж розумієте, що оцих КАМАЗів, які перевозять зброю терористів і боєприпаси, в російській картині світу нема, тому що російські засоби масової інформації про це не говорять. Тобто тільки ми про них знаємо. І коли ви говорите про те, що Росія бере участь, звичайний росіян, який дивиться російські телеканали, вас не може зрозуміти. Про що ви говорите? Це неправда. Питання, нема там росіян, питання, нема російської зброї. Питання, яке можна поставити там росіянам, які кажуть, це ополчення. У мене питання, звідки ополчення ПЗРК? Да. Звідки в них важка бронетехніка? Вони вам скажуть, чи вони забрали в українську армію, яка на тій території. Хоча це неправда, тому що там російська зброя, яка не є на озброєнні української армії. Але враховувати потрібно росіян, які про це не знають. Вони не чують про це з російського. Росіяни не чують з російського телебачення про те, що йде поставка через кордон. Вони не чують про те, що є груз 200, який таємно хорониться і замовчується. І росіяни не знають про ті звірства, які творять терористи сепаратиства на Сході, тому що їм показують зовсім протилежне. Колись Едуард Лімонов був у гостях у Караджича, і той їм каже, хочеш постріляти по сараю? О, каже, хочу. І він стріляє всліпу. Причому незрозуміло, там мирні мешканці, там якісь будівлі, там інфраструктура, що там знаходиться, незрозуміло. Це називається сліпий обстріл. Так от такі сліпі обстріли зараз увійшли в практику російських журналістів. Російські журналісти домовляються з сепаратистами про необхідність зробити постановочний новинний сюжет. Вони в'їжджають на місцевість. Там сепаратисти ведуть обстріл сліпий. Російські тележурналісти, оператори це все знімають і швиденько з цієї території забираються. Тому що ж, коли почався обстріл, прийде у відповідь. Потім це все везеться, відповідно з коментарем, ось дивіться, як українські війська обстрілюють мирне населення. От що це? Як це можна... Що це? Це спецоперація. Як це можна класифікувати? Інформаційна війна. Ну, але, зокрема, це і геноцид. Тому що, коли під постановочні новини сліпий обстріл мирного населення, то це геноцид, який є частиною спецоперації. Причому постановочних новин як таких. Оце от те, що зараз відбувається в Росії. І це не виглядає, знаєте, як спроба налагодити безпеку на цій території. Це навпаки виглядає як розгойдування ситуації, провокації з тим, щоб лилось кров якомога більше. При цьому заклики до цього лунають з Росії постійно. У нас є скайп-дзвінок. Добрий вечір. Називайтеся. Хто ви? Ну, насправді скайп у нас злетів. Вже відвалився. Натомість є відео, це звернення постійного представника Юрія Сергєєва, постійного представника України, перепрошую, при ООН Юрія Сергєєва до генерального секретаря пан Ги Муна з екстреним листом, в якому він повідомив про затримання Насті Станко та Іллі Безкоровайного і попросив використати свій вплив для того, щоб звільнити їх та інших полонених в Східній Україні. Я пропоную подивитися це відео. І воно зараз буде. Захоплення журналістів, які знаходяться на місці подій для того, щоб інформувати українську громадськість, це є просто неприпустимий акт. І реакція зрозуміла, що ми від самого початку, як тільки дізналися про це захоплення, звернувся я своїм листом до генерального секретаря з проханням вжити весь свій і його авторитет для того, щоб домогтися звільнення журналістів без будь-яких умов, передумов. Це звернення мало бути адресовано
адресовано не тільки самим терористам і лідерам, які за ними стоять, а й тим країнам, які могли б вплинути для того, щоб не допускати ескалації в регіоні і не допускати того, щоб підтримані ними люди здійснили ці акти, які є абсолютно негуманними і вони підпадають під злочин тероризму. Таким чином, я сьогодні звернувся до генерального штабу, я буду бачити його сьогодні ввечері, очевидно, ми ще матиму можливість більш детально проговорити цю тему. Я також проінформував про це всіх членів Ради безпеки ООН і журналістський корпус, світовий журналістський корпус Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб вони також долучили свій голос в підтримку українських журналістів. Яка була перша реакція членів Ради безпеки ООН? Реакція, звичайно, реакція солідарності від більшості з них. Реакція неприпустимості тих дій, які зараз спостерігаємо на сході України, захоплення людей і в тому числі захоплення журналістів. Так що ми сподіваємося на солідарну більшість. Як ми бачимо, підняли на вуха півсвіту вже з утриманням в заручниках фактично наших колег Насті Станко і Іллі Безкоровайного. Вони в Луганську, в руках тих, хто себе називає ЛНР, і їх звинуватили в шпигунстві наших колег, які просто поїхали на схід знімати те, що там відбувається, показувати без купюр, власне, без купюр ми це все робимо. Є, окрім цієї інформації, з боку постійного представника України в Організації Об'єднаних Націй, є ще відео, яке нарешті ми можемо показати, воно є на нашому сайті. Звісно, той, хто стежить за нашим сайтом, не лише за ефіром, побачив його, можливо, вже раніше. Але відео від Мустафи Найєма та Богдана Кутєпова, вони поспілкувалися з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим на кордоні з зоною АТО. І, власне, зараз ми можемо переглянути це спілкування. А можна вам сразу много вопросов по проблемам, кто есть на фронте? Вот мы просто оттуда, вы, наверное, их тоже знаете, но ну, первый вопрос, вообще нет абсолютно координации. То есть разные подразделения не знают, кто где стоит. Стоп, давайте мы этот вопрос и все следующие, я отобью одним ответом, да? Да. Война не так неаккуратненько организованный бизнес, да? Это ситуация, которую никто не ждал, в которую мы вошли, не имея ни нормальных вооруженных сил, ни тыла, ничего. Ровно месяц назад у Национальной гвардии было здесь 0 БТРов. Сейчас 53. А сейчас 53 БТРа. Ну из них ровно месяц 30 назад приехал я четвертый. У нас боеспособных отказали. Неправда. У нас боеспособных было здесь 120 человек. Сейчас у нас здесь спецназа 450. У нас не было ни одного батальона добровольцев. У нас военные отказывались стрелять. Говорят, это не наша функция. Я утверждаю, что если бы 3 месяца назад у нас была такая армия, как сейчас, никакого Крыма, никакой Путин бы не захватил. Ну, это для начала, так? Студію тут дійсно це такі маленькі анонси великого інтерв'ю, яке ми покажемо трошки пізніше. І окрім іншого, Арсен Аваков сказав спілкування. Зараз буде ось власне цей фрагмент. Якщо кордон буде перекритий, я думаю, нам вистачить 2 тижнів, сказав Арсен Аваков. Це він такі межі окреслив проведення цієї операції або завершення цієї війни, яка забирає щодня людське життя. Как бы ни было тяжело, делай то, что должен. Делай то, что должен, и отвечай перед собой, перед своей совестью. Вот это то, что я могу сказать. Если каждый на своем месте будет это делать, мы очень быстро выиграем и выйдем из этой дрянной войны. Сколько это может еще длиться? Черт его знает. Если граница будет перекрыта, я думаю, что нам хватит 2 недель. А если граница не будет перекрыта, а это будет война длиннее. Вот. Ну, при всем при том, что мы с каждым, несмотря на все сложности, мы становимся все сильнее и сильнее.
І повертаємося в студію. Тут пишуть глядачі, як я закликав, прямо в Viber пишуть, або пишуть на Twitter, або на Facebook. І тут є зауваження. Росія проводить глибоко продуману і підготовлену інформаційну кампанію, включає скажені історичних фактів, саму історію Російської Федерації, України, історії міра. Чому мовчить научне сообщество? Є віддільні голоси, як їх об'єднати? Чому не продвигають національні проєкти інформаційного характеру? От русські це розуміють, то діють дуже професіонально. Я питаю, комплексно це як? Дайте рецепт. Програми, включаючи історію образування України, історія Росії, опровергаючи різні теорії Новоросії, то є систематизувати і подати таку інформацію в общедоступному для обывателя форматі, як це роблять русські. Якщо є бажання, можемо не тільки рецепт предложити, підготувати і предоставити програму історії України під авторством Євгенія Слєпченка. От така є позиція. Хоча коли вже за вікном війна, я не знаю, чи може допомагати така інформативна кампанія, тому що не було інформативної кампанії. Коли йде війна, допомагати має все, у тому числі і науковці. Але значна частина науковців дезорієнтовані. Перш за все тому, що у них були нормальні стосунки з Росією і багато проєктів, які були задіяні. І ця війна поставила хрест. Тому дезорієнтація і депресія – це не найкращий час для того, щоб науковці прийняли щось зробили. Водночас є люди, які доволі притомні, які усвідомлюють рефлексивні. Але проблема в тому, що це потребує окремого формату. У нас немає традицій на українському телебаченні запрошувати вчених. У нас є традиція запрошувати експертів, причому одних і тих же. І вони в тих же самих політичних ток-шоу топчуться. Ну. І наукових, відповідно, точок зору, оцінок не дають. Якщо б зараз виник такий формат, де було б фахово показано історичні дискусії, дискусії з точки зору ідентичності, я думаю, він би був запитаний. Слухайте, ви ж пам'ятаєте, на Інтері намагалися з'ясувати. Водночас. Якщо таких форматів на телебаченні немає, то, вибачте, є соціальні мережі, є блоги. От я нікого не питаю, де мені, на якому телебаченні свою думку і свої дослідження викладати. Є блог, я викладаю. Тобто працюю, викладаю. Мені для цього вказівки якісь з інституту, якого б не будь, не потрібні. Тим більше, що я до жодного з них не належу. І в цьому сенсі, можливо, це і є перевага. Тому що, коли йде війна, треба піднятися над місцем своєї посади, піднятися над позицією інституту, зайняти, власне, державну, а можливо, навіть наддержавну, можливо, навіть загальнолюдську позицію, і з цієї позиції давати фаховий науковий аналіз, ну, мені так здається, принаймні. Нема можливості на телебаченні представляти, в блогах його давати. Якщо ця позиція з розумом, серцем і душею, то вона буде запитана, вона буде сприйнята. Ну, мені так здається. Ну, дивіться, тут у нас же ж є серйозна суспільна трансформація. Якщо подивитися на карту, навіть на цю, яку ми маємо, вона не така прямо детальна, так, щоб тут лишилося в нас не так багато регіонів, де стоїть Ленін, ну, в Україні. Так вже збіглося. Але з проблемних, ну, звісно, що в Луганську, Донецьку, на Луганщині, Донеччині, де його немає практично повсюди. Окрім ось Харків і ще оці дві області. Так. А хіба в Харкові за рішенням він не знятий? Було рішення його зняти. Його ще не зняли? Ну, я так десь вчора, читав. Вчора, сьогодні? Де ну, я... Одесь на днях було рішення. В Харкові прийняли ну, цивілізоване рішення, що його таки позбутися. Так. Я не знаю, чи позбулося. Перевірте по інтернету. Я, звісно, перевірю, але... І сьогодні з'являється в інформаційній стрічці новина про те, що Олександр Голуб, комуніст, молодий, виходить з фракції комуністів, бо дізнався якусь страшну інформацію про лідера комуністів Петра Симоненка, яку не скаже. Угу. У вас немає інсайдерської інформації, що могло так... Інсайдерської інформації від комуністів? Ну, може, там хтось міг сказати. Та. Тому що ми Олександру Голубу подзвонили, він відмовився. Він сказав, що все буде відомо на з'їзді, я так розумію. Вони пропонують Келінкарова. Просто ця суспільна трансформація, комуністи мають якісь шанси лишитися от на мапі? Чи все ж таки це невідворотно, і навіть через війну Україна, зрештою,
стане однорідною абсолютно, я маю на увазі за вибором світоглядним цивілізаційним. Одним з наслідків, коли ми зараз змушені зробити крок вперед, то символічним є те, що крок за один до цього, да? Тобто в попередній формації ми маємо її повністю завершити. Тобто декомунізація – от те, що зараз може відбутися дуже легко, невимушено, і причому назавжди. Тому навіть ті пам'ятники Леніна, що залишилися, дуже скоро, я думаю, будуть теж там зруйновані, тому що ну, Україна вся звільняється від радянського минулого, від ленського минулого. Багато ж говорили. Ви знаєте, наскільки це важливий чинник? Тому що багато хто говорив, ну, справа ж не в пам'ятниках, головне, щоб було що їсти. Ні, це дуже і одночасно нам глядач пише про те, що треба вести правильну політику інформування і всього іншого. Так, дійсно, якщо ти починаєш більше читати про історію цих країв, вона не проста, вона взагалі в загальному європейському контексті української немає простих історій. Жодної України там вона не існувала. От саме в тих межах, в яких вони на сьогоднішній день існують. Всюди перетинаються долі людські. Завжди. Різні національності, різні обставини, тощо, тощо, тощо. Так ось, чи може бути вже останній крок, декомунізація, дуже корисним, і далі ми можемо рухатися набагато швидше, ніж те, що нам заважало ходити, як спадщина від Радянського Союзу. Власне, Ольга Михайлова написала з цього приводу статтю в «Українській правді» «Декомунізація», і вона наполягала на тому, що питання не в тому, щоб позбавитися від комуністичної партії і там заборонити, чи навіть не давати можливість створювати подібні комуністичні партії. А питання в тому, щоб позбавитися від тих принципів, які лежать в основі комуністичної партії. І от з цими принципами потрібно попрацювати таким чином, щоб вони більш ніколи не проникали навіть у нові ліві партії. А це завдання іншого типу, воно не є політичним, не можна заборонити принципи. Перше, це дурня повна, а по-друге, ніхто на це піде. Отже, це знову ж таки, це робота вчених, громадських діячів і, перш за все, засобів масової інформації. І це робота, яка, перш за все, має бути проведена саме в тих областях, де десовітізація не відбулася, умовно кажучи. І тільки в такому разі вона може відбутися. Глядачі запитують у вас, фактично, спитають, чи стоїть хтось за Путіним, і що або хто буде, коли він піде. Цікаве питання. Знаєте, ми його вирішували у лютому місяці і вирішили його дивним чином. Ми проаналізували всі можливі сценарії розвитку ситуації. Зрозуміло, що це повна дурниця. І ми дійшли до висновку, що Путін може бути правий лише в одному сенсі. Якщо за ним стоять інопланетяни, і він знає якусь таємницю, яку не знає більш ніхто. Яку знає Олександр Голуб, очевидно. Ні Сполучені Штати, ні Європа, ні Україна, більш ніхто не знає. Тільки в цьому разі те, що він робить, може бути зрозумілим. В іншому разі якогось раціонального пояснення те, що він робить, немає. Тому що навіть ті цілі, які він ставить, вони можуть бути досягнути абсолютно не такими дикими способами. Не через стільки крові, не через стільки руйнування. Я скайпом глядач, добрий вечір, називайтеся, хто ви, звідки? Доброго вечора, це так. Кирило, оригінально з хто? Харкова. Кирило звуть. Ще раз, але... ви повторіть, я не розчув, як вас звати і звідки? Кирило. Кримов? Кирило. А, Кирило, господи, Кирило. Так, з Нью-Йорку. Нью-Йорк. Питання таке, я от, можна російською просто трошки легше, давно не розмовляв українською? Ну давайте. Ви в Нью-Йорку де живете? В Брукліні. Окей. Так. Добре, що не набираєте. Майже, сусіди. Добре, питання. Запитіть партію комуністів, все це здорово, я слышав много раз, але люди нікуди не діваються, ніж стануться там правильно в політиці і так далі. Є якісь мислі, як з цим боротися? Може їм пожизненно запретити брати участь в будь-якій діяльності? Або що з цим робити? Це називається простим словом люстрація, коли є заборона наведення діяльності за вчинені протиправні вчинки або злочини фактично. Тут не питання, як це зробити, питання, чи є політична воля.
Це питання. Ясно, дякую. Ну, я, власне, на нього відповів, але якщо хочете, я відповім ще раз. Мова йде не про те, що треба заборонити оцю саме комуністичну партію чи інші комуністичні партії, які можуть бути створені замість неї. Мова про те, щоб покласти в основу моніторинг за тими принципами, які лягають в основу інших організацій. І досягнути того, щоб нові ліві запропонували якусь більш просунуту нову неомарксистську, неоленіністську, нео, я не знаю вже яку теорію, хоча б з урахуванням Франкфуртської школи і так далі. Ну, хоча б з урахуванням того, що позначилось як розвиток марксизму, ну, скажімо, в 60-70 роки. Хоча б отак. Тоді у нас є шанс мати якихось пристойних лівих. Але якщо ми будемо отримувати архаїчну ліву доктрину, тобто ту, яка, власне, ще йде від Маркса, Леніна, Сталіна, то у нас зовсім ніяких шансів. Тому саме не в цьому полягає, не в забороні комуністичної партії, і не просто в люстрації людей, які причетні до тих чи інших злочинів, а в тому, щоб суспільство зрозуміло, що якісь певні принципи, я зараз не хочу просто їх розшифровувати, тому що це заведе розмову в інший кут, не можуть лягати в основу діяльності лівої партії. От це є завдання. Ясно, дякую. Дякуємо вам за те, що ви долучилися. Власне, порядок денний на поточний період, я вважаю, що у нас може бути вичерпаний, хіба що все ж таки, що треба робити, коли ти... Ну, відчуваєш, ну, гібридна війна, там, нетипові дії. Українці, чи їх вони вже зробили? Ну, я пропонував декілька стратегій. Водночас і стратегії ризикованих маргінальних. Ну, наприклад, підривати газопроводи на території Росії, перенести війну на територію Росії, атакувати армію з нашої території, яка знаходиться там і нам загрожує. Або вести гібридну війну новітніми засобами. І, наскільки я знаю, президент сказав, що ми будемо вести війну новітніми засобами. Просто він поки що не зробив ніяких кадрових призначень нових, які б нас би переконували в тим, що справді війна буде вестись новими засобами. Але мені здається, що навіть сьогоднішні от події, вони показують, що все-таки ми трошки почали якось по-новітньому воювати. Ми вже маємо досвід не тільки війни, але й миру, який тривав 10 днів. І тому з огляду на досвід війни і досвід миру, ми навіть без вказівок президента почали воювати якось інакше. І це добре. Тому що не маючи військового досвіду і не розуміючи, що це небезпека, ми були б дуже в великій халепі. А зараз, навіть якщо станеться так, що Росія все-таки вирішить вести війська, ми здатні доволі швидко мобілізувати більше 200 тисяч армії. І все-таки протистояти цій агресії. Ну, подивимося, навряд чи це станеться, напевно. Хотілося вірити, що без такого безглуздя і безумства, насправді, з боку президента Російської Федерації, який сьогодні наговорив дуже багато таких суперечливих речей, в нього у всьому Захід винний, тому що Захід нав'язує, перевищає планету в мірову казарму, каже Путін. Що в нас, Сергій? У нас скайп, є скайп. Скайп так, я прочитав уже, що є скайп. Так. Добрий вечір, називайтеся, і звідки ви? Доброго дня, мене звати Дмитро, я дзвоню вам з Праги. От всі ви десь там. Один в Нью-Йорку, другий в Празі. Дмитро, Прага, окей, ставте питання. В мене є два дистанційних питання. Перше стосується голови Російської Федерації Володимира Путіна. І чи є взагалі в Росії зараз опозиція? Чи всі вони вже зникли? Це перше питання. А друге, як я вже сказав, воно дистанційне. Чому у України нема міжнародного голосу? Тобто, що я маю на увазі? Ми бачимо, що Росія на дуже багато тут, наприклад, в Європі є російських каналів, є та ж сама Росія 2, є РТР, є перший канал, і нема взагалі українських каналів. Це перше. І є РТ, яке розповідає про політику Кремля в тому, в
тому виді, якому Кремль це хоче бачити. І дуже багато європейців, які бачать новини саме з цих каналів, наприклад, саме з РТ. І Україна не може ніяк висловити свою позицію. Чому взагалі така ситуація сталася? Відповідь на перше питання. Звичайно, в Росії опозиція є, але оскільки опозиція спрямована чітко і недвозначно проти путінської війни, тобто це пацифістська опозиція виявилася, а як ми добре знаємо з історії, кожного разу, коли починається війна, суспільство ділиться на партію миру і партію війни, і партія миру відлучається, якщо влада за війну, від будь-яких засобів поширити свою думку. Тобто від засобів масової інформації, від можливості спілкуватися, доносити свої думки і так далі, і так далі. Тому опозиція в Росії є, але агресивна, істерична більшість не дає їй ані попадати на засоби масової інформації, ані висловити думку якось, щоб вона була донесена до громадськості широкої. Тому я думаю, що як все-таки нам вдасться здолати, а на моє переконання, нам вдасться здолати цей сепаратизм на Сході, російська опозиція в значній кількості опиниться в Україні, і ми допоможемо в цьому плані російській опозиції. І це буде не тільки допомога, власне, опозиції, це буде перш за все допомога Росії. На друге питання. Є плани у України. І сьогодні, наскільки я знаю, іде внутрішня фундаментальна робота по створенню російського і англомовного телеканалу, тобто різних телеканалів, щоб думка України була представлена в світі. Опирається все, як завжди, у відсутність початку фінансування з боку держави. Тобто, слухайте, я не знаю, наскільки це ефективно, тому що, якщо говорити про Європу, де представлені Росія-2, там Росія-24 і так далі, окрім Russia Today, англомовний канал, чи Україні варто було б налагодити англомовну нормальну комунікацію з світом? Очевидно, така потреба є, але це не робиться за один день. Це моя вже відповідь як медійника. І ви знаєте, от, боятися присутності в європейських кабельних мережах цих каналів, ну, не варто, тому що вони зорієнтовані на тих, хто в першу чергу розуміє російську мову і хоче дивитися таке концентроване інформаційне блювотиння. Тому що перш за все, у нас має з'явитися нормальний російський телеканал, орієнтований на Росію, всередині України, ви маєте. На російськомовних глядачів за кордоном, тобто не тільки в Росії, тобто в Європі і Сполучених Штатах. Нормальний в сенсі, який би представляв нашу позицію. Тому що ми стикаємося з ситуацією, коли люди, які з України поїхали там в Іспанію, у Францію, у Німеччину, це ті люди, яких я знаю і яких мені і моїм товаришам, знайомим, близьким доводилось переконувати, що все не так, як вони це бачили по російських телеканалах. Ми це робили ще в січні лютому, і тому до цього моменту, коли ми звернули їх увагу на те, що там все брехня, буквально за місяць вони стали цікавитися тим, як є справді через соціальні мережі, і їх позиція виправилася. Вони майже фактично були в шоці від того, що наскільки це все відрізняється від дійсності. Тому таку роботу, звичайно, потрібно вести, тому що ми в цьому плані програємо інформаційну війну, зокрема, на російськомовну Європу і російськомовну Америку. Ну, у нас є канал на YouTube, дивлюся, він дублюється прямо зараз російською мовою, і в нього є своя аудиторія, хоча, звісно, україномовна аудиторія у нас значна, тобто набагато більше в рази, і, власне, тому що наш проект, він, в принципі, для українців, як незалежно від того, де вони живуть, в Україні або десь в світі. Ну, так отже, дивляться люди, звони. Ну, звісно, дивляться, ми звикли до цього, ми любимо свою аудиторію, яка може бути де завгодно. Ну, але, слухайте, звинувачувати цих людей, що вони живуть там, теж не можна, це ж їхній вибір. В смислі, що? Ні, так. Ну, є така позиція, що ви там сидите за кордоном, вертайтеся в Україну, знаєте. Ну, яка різниця? В глобалізованому світі. Доля по-різному складається. Ну, і світ глобалізований. Насправді, можна приносити користь України, навіть перебуваючи незалежно від того, де ви там хочете бути на планеті Земля. Дякую Сергію Дицюку, філософу, за цікаву вечірню бесіду в Громадському онлайн.